Коли мистецтво долає штучні межі та стереотипи, у музеї мистецтв Прикарпаття відкрилася виставка робіт художників з Донеччини. Куратор Валерій Юричковський розповідає, вона складається із двох частин – імпресіо і трансформація. Ось ця картина на перший погляд зображає звичайнісінькі гарбузи. Та насправді на ній можна побачити підтекст із відомої казки «Попелюшка». У 12 годин карета і привлатилися в тикву, ну, знаєте, по сказці. Це дійсно трансформація, переход з однієї стадії в другу, тобто і в пространстві, і во времені. Понад 60 картин мандрують різними містами України та вже побували і за кордоном. В Івано-Франківську вони експонуються у межах угоди про співпрацю між Івано-Франківською та Донецькою областями. Все для того, щоб зміцнити зв'язки між Сходом і Заходом та показати єдність України. Люди з Запада, люди Сходу, ну будемо так, і нас питаються, я не буду в політику писати, нас питаються роз'єднити. От. Але ми показуємо, що ми такі ж самі. І ви так же само показуєте, що ви такі самі, як і ми. Тобто ми одна країна. І це повинно робити, такі виставки повинні не тільки з політичної точки зрення, а і з тієї з точки, щоб ми знали, що є країна, що тут є мистецтво. Те, що не завжди можна сказати словами, значно простіше передати художніми засобами, відзначають митці. Тож на полотнах із Маріуполя часто знаходять мотиви, близькі мешканцям Прикарпаття. Оці яскраві полотна, які перегукуються із звуками трембіти. Так? Хоч ми бачимо нашої там карпатської, гуцульської трембіти, так? Хоч там на сході, а ці звуки ми бачимо в цих творах. І десь видно, що вони живуть з нами разом. Цього не приховаєш тут в їхніх творах. Депутат обласної ради Тарас Виноградник вже оглянув експозицію. Каже, декілька робіт хотів би мати у своїй колекції. Та відзначає символічно, що виставка відбувається у музеї мистецтв Прикарпаття. Поряд з геніальними роботами Пінзеля. Адже це дає змогу відчути дух епох та спробувати уявити, що надихало художників різних часів. Не тільки віче і майданами можна єднати суспільство і проголошувати найкращі традиції, ці цінності, які притаманні українському народу. Я радий з того, що дуже багато людей, знайомих, зустрів на цій виставці, хоча анонсів практично ніде не було і ніякі громадські політичні партії не закликали людей долучитись до прекрасного музею мистецтв Прикарпаття. Мистецтво – це складова культури, а мистецтво – це цінності, але це рукотворні цінності, які, мабуть, ми дамо оцінку прийдешнім поколінням через десятиріччя, і вони тоді зрозуміють, які в нас були настрої сьогодні, коли художники малювали ці роботи. Роботи експонуватимуться в Івано-Франківську впродовж 3 тижнів, а згодом, кажуть маріупольські художники, очікують в гості до себе і прикарпатських митців. Ольга Рега, Сергій Попов, телеканал 402.